починати славити Господа. Алілуя. Слава Господу за всіх, хто вже в залі. Святого святих, найсвятіша святиня. Дякую тебе, Господь, за повний зал людей, які тут. І ми віримо, що так воно буде в твою славу. Амінь. Начало богослужіння. Благослови Боже, хто зараз ще на шляху, там сьогодні знову, як я знаю, на Майдані, мітинги. І тому, можливо, важко доїхати, але ми віримо, що Господь благий, і Він благословить свій народ, який Амінь. Хоче Амінь. Приїхати, щоб зустрітися з ним. Амінь, брати і сестри. Амінь. І Давид писав, хваліть ім'я Господнє, хваліть раби Господні, стоящі в домі Господні, во дворах дома Бога нашого, хваліть. Стоящие в доме Господнем, во дворах дома Бога нашего, хвалите Господа, ибо Господь благ, пойте имени Его, ибо это сладость, ибо это сладость. И мы сегодня тут, чтобы хвалить Господа нашего Иисуса Христа, вот это Ему сладостно, вот это нам с вами, братья и сестры, это сладостно. І ми, давайте зараз з вами попросимо Господа, щоб Він доторкнувся до наших сердець. Амінь, амінь. Давайте зараз в молитві будемо просити Бога, щоб Він очистив нас, щоб Він покрив нас, щоб Він омив нас своєю святою кров'ю. Боже святий, Боже святий, ми прийшли сюди на це місце, Боже, щоб віддати Тобі славу, щоб віддати Тобі хвалу, Господи. Але ти кажеш, що ти дивишся не на наші співи, ти дивишся на наші якісь ходження перед тобою, а ти дивишся навіть, Боже, на глибину нашого серця. І тому ми просимо тебе, Боже, доторкнись до наших сердець тут, на цьому місці. Боже, очисть! Боже, омий і покрий! Господи, ми каємось за всі наші неправильні вчинки, які ми зробили на цьому тижні. Господи, ми каємось перед Тобою, Боже, за всякий гріх, який ми зробили, навмисно чи ненавмисно. Господи, вибач нас і пробач. Боже, ми хочемо предстати перед Тобою в чистоті і в святості. Ми хочемо, Господи, піднімати до Тебе чисті руки. Ми хочемо, Господи, сьогодні відкрити перед Тобою свої серця, і щоб з цих сердець, Боже, лунала слава хвали Тобі, Боже. Бо Ти гідний прийняти цю славу, Ти гідний прийняти цю честь, Боже. Ти гідний, Господи, прославитись тут, на цьому місці. І ми тут, Господи, щоб прославляти Тебе, щоб молитися Тобі, Боже, щоб віддавати Тобі славу і честь, Боже. Славу і честь з наших сердець, Боже. Приготуй нас. Приготуй нас до спілкування з Тобою. Приготуй нас до молитви, Боже. Приготуй нас чути Твоє Слово, Боже, яке ми впевнені приготовимо сьогодні для кожного з нас. Приготуй, Боже, нас, щоб ми почули Тебе, щоб ми побачили Тебе, Боже, щоб ми прославили Тебе так, як це хочеш Ти, Боже. Прослався, Боже, на цьому служінні. Прослався сьогодні, Господи. Хай нічого не буде людського. Хай буде тільки те, що від Тебе. Хай тільки те, що буде від Духа Святого. Дух Святий, ми благаємо Тебе. Прийди, доторкнись до кожного серця, Боже. Доторкнись, Боже, до кожної душі. Господи, дай Твою радість. Дай Твоє життя, Боже. Хай Твоя мирість, Боже, вона прийде на Твій Божий народ. Хай Твоя мирість, Боже, вона прийде на церкву, Боже. І хай всі, Боже, всі прославлять Тебе, Боже. Тебе, Бога Творця, Ісуса Христа і Духа Святого, Боже.
Псалом 56. Моє серце зміцнилося, Боже, зміцнилось серце моє, і я буду співати і славити Тебе. Збудися ж Ти, хвала моя, пробудися, арфа та цитра, я буду будити досвітню зорю, я буду Тебе вихваляти, о Господи, серед народів, я буду співати Тобі між племенами. Халилуя! Слава Ісуса, великого царя, будем прославляти.
дивився тому вкусі. А за хвилину не так сладить на зазвонало, що ми з тобою не зійшли ніколи у житті. Ненавість і сила у нашому Господі Ісусі. Давайте ще раз!
Сити мира Иерусалиму, а благоденствуй все любящий тебя, а будет лишь стена твоих, благоденствие в чертогах твоих. Ради братьев моих и близких, я молю я в тебе, ради дома Господа, знаю благо тебе. Мирна Израиля, мирна Израиля, помощь наша имя Господа. Мирна Израиля, мирна Израиля, помощь наша имя Господа. Мирна Израиля, мирна Израиля.
величаємо Тебе, Боже. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Спасибі Тобі, Боже, що Ти в наших серцях воскрес, Ісусе! Спасибі Тобі, Боже, що Ти і не помираєш більше в наших серцях. Дай нам таке благо більше не забивати цвяхи в Твої рани, Господи. Нашим гріхом, Боже, помилуй, Господи, нас. Щоб бути вічно, Господи, разом.
Мы жаждем
Як ми нічого не можемо робити
без тебе нічого не можемо робити по-справжньому. Боже, благослови нас в цьому. Благослови кожного, я благаю тебе, Боже. Змінюй наші серця, змінюй наш розум, Боже. Для того, щоб ми дійсно могли приходити перед тобою, співати тобі, прославляти тебе, Боже. Щоб ми пропускали всі ці слова, які ми говоримо, через глибини нашого серця. Щоб воно відходило не тільки з наших уст, а з нашого серця, Боже. Бо на таке поклоніння дивися ти, Боже. Дивися, Господи, на те, що виходить з нашого серця. Серце чисте, Боже, благаю тебе. Створи в нас сьогодні. Роби твою духовну, Боже, операцію. Очищай, Боже, від всякої нечисті, від всякого зайвого, те, що нам заважає сьогодні. Приходити перед тобою, Боже. Очищай нас, Боже. Очищай, врачуй, благай тебе, Боже. Духом Святий наповняй кожного з нас. Змінюй, Боже, твій дорогу. Змінюй твою церкву, Боже. Забирай все зайве, просим тебе. Готуй нас. Готуй нас для зустрічі з тобою. Для слави Твоєї, Боже. Готуй нас, просим тебе, Боже. О, Ісус. Ми так вдячні тобі, Боже. Вдячні за Твою кров. Вдячні, Боже, що Ти залишив славу неба. За те, що Ти був слухняний Богом. За те, що, Господи, прийшов Ти, Боже, в цей світ. За те, що Ти нас викупав, Боже, такою дорогою ціною. Ціною Твого життя і Твоїх страждань. Ми дякуємо Тобі, Господи, що ми маємо сьогодні цей великий привілей, Боже. Маємо від Тебе цю благодать називатися дітьми Божими. І бути впевнені в те, що ми прощені. Прощені через Твою кров, Боже. Через Твою ціну, яку Ти заплатив на хресті. Що ми сьогодні, Боже, діти Божі. Ти, Господа нашого, дякую тобі, Господи. Тобі прошу святи так же, щоб ти дарував, Боже, кожному радість в серці, Боже. Щоб твій мир і шалом ісходив на церкву, Боже. Хай, Господи, твоя любов, любов по ближньому своєму, Боже, вона панує в наших серцях. Боже, дай нам твої очі. Дай нам, Боже, дивитися, як дивися ти. Дай нам, дай Богу, не осуджувати, Боже. Дай нам, Господи, дивитися на ближнього свого через призму Твоєї Божої любові. Дай нам, Боже, чути так, як чуєш ти. Дай нам, Боже, не суди, а благословляти, допомагати, Боже. Дай нам, Боже, бути Твоїм листом, бути, Господи, світлом Твоїм на цій землі. Дай нам прославити Тебе в всіх тих сферах, де ми живемо і де ми працюємо, Господи. Дай нам сили Твоєї, Боже, являти Тебе, являти Христа в своїх домах, на своїх роботах, в місті Києві, в Україні, Боже. Дай нам цього сили, благати, Боже. Ми зараз просимо Тебе. Чистими серцями, чистими піднятими руками. Зараз молитві просимо Тебе, Боже, за нашу Україну, за нашу землю, Господи. Просимо Тебе, Боже, щоб Ти навів Твій Божий порядок і Твій Божий лад на нашій землі. Ми Тебе просимо, Господи, щоб було прославлено ім'я Твоє на всій Україні і на всій землі. Ми Тебе просимо, Господи, щоб кожен на Україні він схилив перед Тобою свої коліна, Боже. Він підняв до Тебе руки і прославив Тебе. Господи, Тебе прошу за спасаючу благодать Твою, якою ми, Господи, спасені. Твою спасаючу благодать, Боже, хай вона виливається на Україну. Хай вона виливається на кожного жителя України, Господи. На міста Києва, Боже, на наших рідних ще не спасених. Близьких, знайомих, Господи, хай кожен з них приклоне перед Тобою свої коліна, Боже. Хай кожен приклоне, Господи, смири
Зніміть свою гординю і покайся, Боже. І хай, хай буде царство Твоє, Боже, тут на Україні. Помилуй, Боже, Твій народ. Помилуй, Твій народ, Господи, почуй молитву Твоїх святих. Почуй, Боже, всі молитви в церквах, які сьогодні і постійно піднімаються до Тебе, Боже. Почуй, Боже, і простри Твою благословену руку, сильну руку, Боже, і зупини цю війну, Боже, цю корупцію, це беззаконня в нашій державі, Боже. Приведи, Господи, нам до керівництва Твоїх людей, які знають Тебе, які, Господи, ходять перед Тобою, і які мають страх, Боже. Приведи таких людей, Боже. Ми віримо, що в Тебе є такі люди, Боже. Є такі люди, Господи. Я про Тебе прошу, Боже, за всі ці демонстрації, мітинги, які зараз в Києві, які будуть ще, Господи. Хай, Боже, буде мудрість у народу Твого. Хай, Господи, ці можевладці, вони не керують людьми, Боже, для своєї користі. Хай прийде розуміння того, що діється, Боже. Відкрий очі народу Твого, Господи. Відкрий очі, благаю Тебе. Ми благословляємо на всяку добру справу президента. На всяку добру справу прем'єра-міністра і кабінет-міністра. На всяку добру справу спікера Верховної Ради і всіх депутатів, Боже. Районних, міських, селищних рад, Боже. Ми їх благословляємо на покаяння і на всяку добру справу, я підкреслюю, Боже. Щоб в їхніх серцях було червоною ніттю написано, що вони є для того, щоб піклуватися про народ, про Твій народ, Господи. Хай страх Господній буде в кожному серці, в кожному посадовому кабінеті, Боже, Тебе прошу. Хай, Господи, економіка наша підніметься, Боже. Хай корупція буде знищена в ім'я Ісуса Христа. Просимо Тебе, Боже. Хай зупиниться кровопролиття, Господи. Хай зупиниться ця війна, це беззаконня на нашій землі. Покрий, Боже, Твою землю і покрий Твій народ, Боже, Твоїм шаломом, Твоїм миром, Твоєю благодаттю, Боже. Просимо Тебе, Боже, тільки Ти можеш навести лад. Тільки Ти можеш дати Твій мир, Твій, Боже, шалом. Тільки Ти можеш дати. І ми просимо Тебе, Господи, дай, Господи. Благослови нашу церкву також. Благослови всі церкви асамблеї. Благослови кожного пастора, Боже. Хай Твоє Слово, Боже, живе, свіже, Боже. Воно буде проповідано на кожному служінні. Чисте Євангеліє, чисте словесне молоко, Боже. Без всяких домішок, Боже. Хай тільки буде, Боже, те, що завгодно Тобі. Просимо Тебе. Прославляйся, Боже, на кожному служінні. Ми також в молитвах приносимо перед Тобою пастора Сергія, який зараз захворів. Господи, хай Твоя цілюща благодать буде на ньому, на його сім'ї, на дружину, на дітях Божих. Я Тебе прошу, Господи, зціли і покрий в ім'я Ісуса Христа. І всяка хвороба, нежить Божа, гарячка, інфекція, вона піде геть в ім'я Ісуса Христа всієї родини Божої. Ми їх благословляємо на одужання Божого. Благословляємо також на всяку добру справу, Боже. Віримо, Господи, що Ти чуєш нашу молитву. Благослови пастора Софії також, на тому місці, де вона знаходиться. Її родину, Боже. Благослови, Боже. Ти чуєш молитву. Ти знаєш, Боже, чому вона має сьогодні потребу, Господи. Я Тебе прошу, по великій Твоїй милості, славі, благодаті. Я постійно Тебе буду казати, Боже, по милості, славі і благодаті. Дай мені, Боже. І також благослови, Господи, благослови, Боже. Ми приносимо перед Тобою наші потреби, Боже. Ти знаєш і чуєш. І Ти бачиш, Боже, всяку нужду, яка написана тут, в цьому кошику, Господи. І ми приходимо перед Тобою, Богом сильним, Богом всемогутнім, Богом, для кого нема нічого неможливого. Богом, який є наш Отець, а ми Його діти. І ми з вірою в те, що Ти чуєш, Боже. І Ти можеш, Боже, дати відповідь на кожну молитву, на кожну записку, на кожне прохання, Господи. Ми приходимо перед Тобою, Боже, і віддаємо все це Тобі, Господи. Ми Тебе просимо, Боже, почуй, побач страждання Твого народу. Господи, дай відповідь на кожну молитву. Хай прийде.
прийде Твоє зцілення, хай прийде Твоє фінансове благословіння, хай прийде Твій Божий мир і шалом у наші сім'ї, Господи. Дай роботу, хто не має, хто потребує сьогодні роботу. Дай, Боже, вирішення всіх питань, всіх проблем, Боже, які має Твій народ, Господи. Ми віримо, Боже, що Ти можеш це зробити, Боже. Тому ми і молимось, Боже. Тому ми приходимо перед Тобою. Віддаємо Тобі всі наші потреби, Боже. Піднімаємо до Тебе руки. І Тобі кажемо, Ава, Отче, ми Твої діти. Ми приходимо перед Тобою, Боже. Прийми, Господи, і почуй, і благослови Твій народ. Благослови Твій народ, Боже. Відкри своє небо, Боже. І хай Твоє благословіння, Боже, воно виливається з небес на землю, на кожного мого брата, на кожну мою сестру, Боже. Хай прийде відповідь, Боже, на кожне прохання, Боже. Хай все те, що насіяв диявол, воно буде зруйновано в силі Духа Святого, Боже, кров'ю Агнця, Боже. Боже, просимо Тебе, зруйнуйся це беззаконня, Боже. І хай буде Твоя любов, хай буде Твій мир, хай буде Твоє здоров'я, Боже. Хай буде Твій шалом, Боже. Ми не приймаємо ніякі діагнози від лікарів, Боже. Ми приймаємо тільки від Тебе Твоє Слово. Ми приймаємо від Тебе Твою благодать. Ми приймаємо від Тебе Твою силу, Господь. Бо ми віримо в Твою цілющу благодать, благословляючу благодать, спасаючу благодать. Ми віримо в це, Боже. І ми на це покладаємося сьогодні. І ми стоїмо на цій правді і на цьому Слову, Боже. Благослови, Боже. Благослови, благаємо, Боже. Благослови кожного невіруючого, Боже, хто є ще в наших родинах. Піднімаємо перед Тобою наші списки, списки невіруючих, в кого ще списки ще не загублені. Підніміть, будь ласка, перед Господом. Ми будемо молитися також. Господи, Ти хочеш, щоб кожна людина вона була спасена. І ми віримо, Боже, що всі, хто тут написані, вони написані перед Тобою, Боже. І Ти бачиш кожне ім'я, і Ти бачиш кожне прізвище, Господи. Тому ми Тебе просимо, Господи, благослови їх, дай їм Твоє спасіння. Пошли, Боже, на їхній шлях таких людей, які би могли їм щось сказати, які би вони послухали і почули. Помаж, Боже, ці уста Духом Святим Божим. Хай прийде смирення і покаяння Боже. Хай, Господи, підуть всі залежності, які вони мають сьогодні. Хай, Господи, прийде повна Твоя свобода, свобода від всього, Боже. Я Тебе прошу, Боже, ми так хочемо побачити вже тут, на землі, ще тут на землі, як вони приходять перед Тобою, стоять на коліна перед Тобою, піднімають руки перед Тобою, Боже, як вони отримують спасіння від Тебе, Боже. Покажи нам це, Господи, і прослався в цьому, благаємо Тебе, Отець. Прослався, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Дякую Тобі, Боже, за кожного спасеного, який є тут. Дякую Тобі, Господи. Вірою приймаємо, Боже. Вірою приймаємо, що вони будуть спасені, Боже. І в Твій час ми всі зустрінемо там, на небі. І ми їх побачимо, Господи. Побачимо коло себе, Боже. Віримо в це. І покладаємось на Тебе. В ім'я Ісуса Христа. Алілуя. Діточки. Давайте, до речі, привітаємо наших гостях. Владимира. Аминь. Дозвольте, я запрошу владику, щоб владика помолився і благословив наших плечок. Аминь. Благословен Бог наш, Царь Вселенной, давший нам жизнь. Боже, благослови детей. Благослови Господь мальчиков и девочек, Боже, благодати своей милости. Боже, защити Господь, благослови, Боже. Пусть в судьбе каждого из них исполнится Твоя воля, Святая Божия. Пусть Твои ангелы оберегают их, Господь, и ночью, и днем, во имя Иисуса Христа, Отец мой, Бог и Царь. Благослови, Боже. Пусть, Господь, Твоя вера и святая будет в их сердцах. Аминь. Вот это было славно. Також приготуємо наші десятини, наші пожертви, все, що нам Бог кладе в наше серце, і також попросимо, щоб Господь благословив. Я вірю, це гарне служіння, коли ми можемо приходити в Дом Божий і сіяти в Царство Небесне. Амінь, брати і сестри. Боже, приходимо перед Тобою, піднімаємо, Боже, наші десятини,
наше сім'я віри, Господи. І просимо Тебе сьогодні, щоб Ти благословив, Боже. Благословив всі наші начатки, Боже. Благословив всі на все те, що ми будемо сіяти сьогодні. Благословив і примножив. Ми це робимо для того, Боже, по-перше, щоб було прославлено ім'я Твоє. Щоб в домі Твоєму була їжа, Боже. Щоб прославлялось ім'я Твоє, Боже. Щоб люди могли приходити, спасатися, Боже. Щоб, Господи, всякий, хто сьогодні має якусь потребу, він мог отримати допомогу від Тебе, Боже. Тому ми сіємо з радістю, з веселищем в серці, Боже. І просимо Тебе, прийми, благослови і примнож. В ім'я Ісуса Христа ми молилися. Амінь. Слава Тобі, Господи! Дорогі браті і сестри, поки ви сієте Господом, я хочу напомнить вам, что на этой неделе, это последняя неделя, когда вы можете зарегистрироваться на ретрит по 300 гривен с человека или по 250 семейной пары. Потому что уже начиная с 26 марта это будет стоить на 50 гривен дороже. Поэтому я вас возбуждаю, пожалуйста, регистрируйтесь. Это прекрасное время, которое мы сможем 3 дня провести в уединении с Господом, в поклонении Ему. С какого числа? Також ще швиденьке оголошення, в зв'язку з тим, що пастор Сергій захворів, а Світлана, вона від'їжджає завтра, біблійних вчитель не буде. Шановні брати і сестри, прошу почути мене, завтра біблійних вчитель не буде. Чули мене, так? В зв'язку з хворобою пастора Сергія і відсутністю Світлани. Щосереди, зранку з 11, як завжди, і ввечері з 18, запрошуємо вас на молитву. 20-21 березня, це вже завтра, так? Не завтра, а сьогодні 18. 20-21 березня з 10 до 19 буде проходити міжнародна молитовна пророча конференція. Вона буде проходити в церкві «Християнська надія» на Жмаченка 20. Кого є бажання, ви можете ці 2 дня, хоч би там на годинку, на 2, як в кого буде получатися, під'їхати і послухати. Я вірю, що це дуже буде цікаво. В четвер, братів, я чекаю вас тут в 201 кімнаті на чоловічу молитву і спілкування. Також наступну п'ятницю, 30 березня, це наступна п'ятниця, не ця, а наступна. У нас буде нічна молитва, так що прошу вас готуватися духом, фізично і всім тільки чим можна, щоб всі максимально були там. Амінь. Так, і бачу шлям, бачу Кирила шлям. Я хочу зробити одне таке, знаєте, оголошення. У нас тут є скрипка? Тому з апаратурою. Я хочу, щоб ви зрозуміли. Кирил, я теж хочу, щоб ти зрозумів. В домі Божому повинен бути порядок.